заступниця дбування відомих незворовних, сінок у крові пристановище для тих, хто до тебе прибігає, прислодіво, чиста сина твоїх Бога, благай за ангелами, що помилував світ і подав спасіння і велику милість. Ісусе, як Бог істинний, що святих і славі на престолі небесному, зівши у натварі легкий на руках пришисти, і спасти, що взиваю, слава Христі Твої, силі Твої, Божу. Пресвятає Богородице, спаси нас у Тебя, співай на Твої діло, сихвай, нарадуйся, Божественно, городу, дому, з надухом радуйся, свічнику свій, Стахо, шаману, нас у всіх усоложує, буття того честя, присвятай Богородице, спаси нас, більше родного півоту святив Тебе Бог. Духом святим Богородице, і повеліва нам служити Тобі, і зневіжу, молися за місто людей, що покров Твій прославляю. Пресвята Богородице, спаси нас, прийди нині, Богородице, в славі, до своєї слави. Собором всіх святих, я колись Тебе бачив, святий Андрій, повітрі, коли Ти за християн молилась, і подай нам велику милість. Пресвята Богородице, спаси нас, укрепи Богородице, для православних християн, що славословлює Тебе в боротьбі з ворогами, як Давида на Голіафі, щоб зібрати до Тебе радуйся. Покрови святий заступниця місту нашого, нині посяг час і на віки віків, амінь. До Тебе припадаємо, Владичце, з вірою і поклоняйся, вдячніся, взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатна Дію, покрови і захист наш помічниця, суща біля. Спаси всіх, хто до Тебе прибігає і на Тебе надіється. Що з вірою благовінням і страхом Божим входять до нього, Господу помолимо. Господи, помилуй. Господина і Отця нашого блаженнішого митрополіта Єпіфанія і Господина нашого пресвященнішого єпископа Віктора, чеснопресвітерського пресвіта Якова, за весь хрещений народ, Господу помолимо. Господи, помилуй. За тих, що тут керують, навчають і навчаються, Господу помолимо. Господи, помилуй. За Богом-бережену державу нашу Україну, боголюбний народ, владу і військо, Господу помолимо. Господи, помилуй. За це село, за це місто, за цей святий монастир, всі міста, країни, тих, що з вірою живуть у них, Господу помолимо. Господи, помилуй. За добру погоду, за великий врожай, плодів за них і мирні часи, Господу помолимо. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, хворіють, страждають, і за полонених, і за всіх, і за їхнє спасіння, Господу помолимо. Господи, помилуй. Розвизвалися з нами всякої скорби, гніву, небезпеки і недолі, Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, твоїх благодаті. Господи, помилуй.
Пресвятого Пречисто Преблагословену Славну Владичицю нашу Бородицю Вічну Діву Марію з усіма святими помянувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, Господи! Отобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину Святому Духу нині про все час на віки віки. Амінь. Благослови, душа моя, Господа, і вся істота моя, і не святе є Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай усі добродійсь Його. Він очищає всі беззаконня Твої, зціляє всі недуги Твої. Він звільняє відміння життя Твоє, вінчає Тебе милостю і щедротами. Щедрі милостивий Твой, долготерпеливий довгомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благословення си Господи. Знову і знову в мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Бородицю і вічну Діву Марію, з усіма святими помянувши, самі себе і один одного, і все життя Христу Богу нашого віддамо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину Святому Духу, нині по всевчас, на віки віки. Амінь. Пали, душе моя, Господа, буду хвалити, Господи, Бога життя мого, співатиму Богу мою, доки живу. Не надійтеся на зрадів, на синів людських, витнема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, тоді зайдуть усі помисли його. Блаженко моє, помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що є в них. Він береже істину Бові, творить суть покривженим, дає поживу голодний. Господь визволяє закований, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалений, Господь любить праведників. Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а горішників погубить. Царюватиме Господь, Бог висіоне з роду рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, посередчас і навіки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, безсмертний єси, і зволив ради нашого спасіння воплотитися від святої родиці Пресної Марії. Непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був Христе Боже і смертю смерть подолав. Ти єдиний в цій Тройці, співпрославлюваний з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Спаси нас. Знову і знову в мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і вічну Діву Марію, усіма святими помянувши самі себе одне одного, і все життя Христу нашу, Христу Богу віддамо. Тобі, Господи! Бог, і великий, вичинений Бог, і тобі відносимо славу Отцю і Сину Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віки. Амінь. У царстві Твоїм пом'яни нас,
Блажені убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блажені лагідні, бо вони спадкують землю. Блажені голодні, прагнені правди, бо вони наситяться. Блажені милостивий, бо вони помилувані будуть. Богородиця Пресвятої, достатнє джерело Спасителя, урочисто тебе прославляй, духовно укріпи, і божественні твої слави віце в слави сподоби. Блажені чистий серцем, бо вони багато бачать. Ти колос проростила божественні будучи явно, не ораною нивою радуйся, душа бленна трапезно, потоків життя вмістила, радуйся, бо ти стала джерелом, води живою для вірних владичице. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Твої раби владичице з вірою, стоячи в церкві твої, очікують милости, відвіде наше смирення і твої святий покров, захисти православних від усього зла. Блажені нані за правду, бо їхнє царство небесне. Божественне, це їм все чесне справляючи, свято Богоматері, прийдіть Богомудрі, руками заплещемо народженого від неї Бога, прославимо. Блажені ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдивого неправди. І рибо мудрі разом поповнюють не в церкві твої пристоять, твої чекаючи Богородице. Милости, зміни на радість нашу печаль, бо ти породила радість того, хто всім ріки відпускає. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Тобі вся земля дари приносить, цариці Божі матері, царі князі клоняються. І люди всі веселяться, покрий нас від усякого зла, Богородице, твоїми молитвами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Горою великою назло тебе данині, і з тебе вобез мужа народився Христос, і всю оману диявола знищив, і віру істину всю землю на. Повнім, до нього ж Богородице молилися за наше, прославляємо свято Твоєго покрову. І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ангельським голосом взиваю до Тебе пречиста, радуйся престоле Божий, на ньому ж є Єзекіль, бачив Господа, на херувимах подобі людській, з ними за нас, Богородице, молися, щоб спастися душам нашим. Премудрість, станьмо побожно. Сьогодні присвоїть у церкві і злита
очами святих не видимо, за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками божествують. Бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, по всех час, і на віки, віки, амінь. Отця, Ти, Боже, Твоє владичице, Богородице, і вселення і церкві подаються обильно, то й вірою, любов'ю привагає до неї, і так нашу небіж відвідай, і душі наші помілуй благая, і тіло і світла отаки Твоєю причистая. Господу помолимось! Господи помилуй! Яко святий єси Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віки. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нам. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нам. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нам. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нам. Будьмо уважно, мир усім. І доповідливо. Премудрі. Прокімення. Величає душа моя Господа і зрадів дух мій у Бозі спасі мої. Величає душа моя Господа і зрадів дух мій у Бозі спасі мої. У Бозі спасі мої. Боже, на себе смирення раби своє, можу і нині благатимуть мене всі роди. Величає душа моя Господа і зрадів дух мій у Бозі спасі мої. Мій у Бозі спасі мої. Премудрість. Діяння святих апостолів, читання. Будьмо уважні. Перший завіт мав на постанову про богослужіння святилища звене, бо побудована була скинія перша, який був світильник і трапив за жертовні сліди, яка називається святень. За другою завісою була скинія, названа святе святих, яка мала золоту кадильницю і обкутаний з усіх боків золотий ковчег завіту, де були золоті золотий сосуд. Знаною жезл Ауронів розквітлий та скрижалі завіту, а над ними керовими вислали, що розпійняли вівтар, про що не часу тепер говорити докладно. При такому влаштуванні до першої скинії завжди входять священники відкривати богослужіння, а до другої раз на рік один тільки пересвященик несе з крови, яку приносить за себе і за гріхи народу. Цим Дух Святий показує, що ще не відкрита путь у святилище, доки стоїть перша скинія, вона є образом теперішнього часу, за якого приносять дари і жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить. І вони зі страхом і напоями та різноманітними обмиваннями і обрядами, що стосуються плоті, були встановлені тільки до часу їх виправлення. Мир тобі читаючому і Духові Твоєму премудрий. Алілуя, алілуя, алілуя. Слухай, дочка, сповняні, приколи вухо твоє. Алілуя.
Пана Побожного, вислухаєм святе Євангеліє мир усі. Від Луки святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус в одне село, і тут жінка одна на ім'я Марфа прийняла його в свій дім, і в неї була сестра, що звалась Марія, що сівши у ніг Ісусових слухала слово його, а Марфа клопоталась великою послугу і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі не байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, нехай мені поможе». Ісус же, відповідаючи, сказав їй: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся та клопочешся про ноги, а одно тільки на потреба. Марія ж вибрала кращу долю, яка не відніметься від неї». Сталося, як він це говорив, одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: «Блаженна утроба, що тебе носила, і груди, що ти сав». А він сказав: «Отож, блажені ті, що слухаю слово Боже і держать його». Слава тобі, Господи, слава тобі. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули євангельські слова про те, як Ісус Христос знаходився іменно в одній оселі, де його прийняла Марфа і Марія, сестри святого праведного Лазаря. І вони якби його прийняли вдома, і він почав говорити Марії слова Божі. А Марфа клопоталася про те, щоб угостити Господа Ісуса Христа, щоб було велике гощення. Коли Марфа заклопоталася, вже багато було в неї роботи, вона підійшла до Спасителя і сказала іменно: «Господи, відпусти до мене Марію, тому що в мене дуже багато роботи, і я не справляюся зі всім цим». А Господь сказав їй: «Марфа, Марфа, що ти клопочешся? Тому що на потребу мало надо, людині мало надо. А Марія благу час ізбрала». Яку Марія благу час ізбрала? Вона ізбрала час благу ту, що вона слухала Слово Боже. І тут одна жінка, яка була серед тих, які слухали Слово Боже, сказала такі слова, що «блаженна утроба твоя носила, і блаженна, що тебе стали, якби молоко, іменно цей блаження». Господь сказав: «Блаженні ті, що слухають Боже, Слово Боже, і виконують». Іменно цими словами сьогодні ми читаємо іменно свято іменно сьогоднішньої покрови свято, яке іменно йде 941 року, коли іменно в Овлахерні, там, де була іменно положена риза Пресвятої Богородиці, люди молилися від збавлення від ворогів, тому що на їхнє місто прийшли сарацини, які хотіли їх уніштожити. І вони всі зібралися в церкві у Лахерні і почали іменно молитися Божій Матері, щоб вона їх спасла.
І коли вони знищили, це було около 2 годин ночі, блажений святий юродивий Андрій, коли побачив, подивився на, якби, на небо, і він побачив на небі Пресвяту Богородицю, яка іменно йшла сонмом святих, і вона покрила їх іменно своїм омофором. І коло нього був ще і Епіфаній, теж вони вдвоєм бачили, і це видіння. Більше ніхто з народу цього не бачив. Після цього вони це все розказали видіння людям, і під ранок іменно всі кораблі сарацини були іменно уніштожені, тобто вітром їх знесло великими іменно вітрами, і всі кораблі загинули, і так Божа Мати спасла людей іменно у цьому місці в Лахерні, де була положена риза Божої Матері, яку перенесли з Єрусалиму. От. І після цього вже народ почав почитати це свято покрови Божої Матері, як вона покриває своїм офором весь християнський рік. І після цього в церкві почалося святкувати свято іменно покрови Божої Матері. В Євангелії про Божу Матір сказано не так багато, але ми дуже з предання, дуже багато знаємо, що іменно Божа Матір дуже була дуже великою подвижницею, вела іменно таке велике духовне життя. Ми знаємо з возрасту, якого з малого вона була при церкві, прислуговувала, читала там божественні книги, молилася, допомагала ткати іменно священникам їхні одіяння. І вже коли її покликав Ісус Христос іменно на служення, вона теж знаходилася з ним. І вона знаходилася, якби, теж як апостол, вона везде проповідувала і велике служення несла. Вже коли по успінні Божої Матері вона на небесах вже стала царицею неба і землі, і в цьому іменно ми знаємо в преданнях, є явлення Божої Матері в дуже багатих місцях. У нас є і в Почаївській лаврі стопа Божої Матері, і по всьому світу, де Божа Матір являлася, допомагала християнам. Вона допомагала війні 41-45 років, де являлася в Віддістариці і допомагала нашим солдатам, які за яких молилися дуже багато людей. Тобто Божа Матір являється великою заступницею перед всім родом християнським. Тобто вже ніхто не може відмолити, але Божа Матір може відмолити любу людину перед Господом Ісусом Христом. Тому що тільки Отець Небесний називає Сина Ісуса Христа Сином, і Божа Матір називає іменно Ісуса Христа Сином. Тому іменно вони мають, іменно Божа Матір має велике дерзновення. Вона вище архангелів, ангелів усіх небесних сил. Тобто людина достигла такої величезної святості, такого великого духовного іменно духовності, що вона є іменно вищою за всі небесні сили. Тому ми сьогодні святкуємо це величніше свято покрова Божої Матері, тому що ми завжди іменно про це вспоминаємо. Сьогодні свято покрова Божої Матері нашому козацтву. Сьогодні день захисника батьківщини. Ми молимося за наших воїнів, щоб прийшла перемога наших воїнів. Тобто сьогодні свято зібрало в себе все, іменно все духовне і всю нашу українську державу, нашу Україну, яка дуже тяжко страждає від цієї страшної війни, яка на нас хлинула. Дуже багато, ви знаєте, наших воїнів загинуло, наших людей, наших дітей. Кожен день від бомб гинуть дуже багато людей. Тому ми просимо Божу Матір
щоб вона заступалася, щоб ця війна швидше закінчилась. Тому ми повинні молитися і завжди вспоминати то, що Божа Матір є великою силою духовною для всього християнського світу, для православ'я. Особливо, тому що православна віра її чтить іменно так, як положено, як нам дали апостоли. Ми іменно не відійшли ні від яких іменно єресі, іменно таких моментів, які були неприятні для наших апостолів, для наших святих отців. Тому православна віра є в чистоті. Єдина віра на планеті, яка зберегла все предання, всю віру, все писання в чистоті. Це православна віра. Ми християнські домінації не осуждаємо ніяк і нічого, але ми говоримо, що православна віра має в собі все, то, що Ісус Христос залозив в своїй церкві. І все, як було положено їм, і то воно тут в церкві є основа для нас. І ми, поки будемо жити, це будемо іменно виконувати, вже хто після нас, вони теж так будуть виконувати до Духу пришестя Ісуса Христа. Тому необхідно нам молитися, прославляти Божу Матір, яка нам усім допомагає. Промовимо від усієї нашої думки. Промовимо. Господи, помилуй. Господи, вседержителю Боже наш, помилуй і вислухай нас. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за Господина Отця нашого блаженнішого митрополита Володимира Епіфанія і за Господина нашого пресвященнішого єпископа Віктора і за всю Христу братію нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за тих, що тут керують, навчаються, навчаються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, її боголюбний народ, владу і військо, щоб ми прожили тихе і мирне життя у всякому благочесті та чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимось за блаженніших і вічно пам'ятних будівничих святого храму цього, святого монастиря цього і всіх раніше спочивших православних отців, матерів, братів і сестер наших, що лежать тут і всюди православні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за життя, за мир, за мир і здоров'я, спасіння від віддання Боже, прощення та відпущення гріхів рабів Божих, всіх благочестивих і православних християн міста нашого, святого монастиря нашого і прохожана святого храму цього. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще благослови Господу Богу нашому, що з тебе почув голос нашому віка, молитву та благодаті та широтами помилуй врагів твоїх, всіх наших воїнів, які захищають Україну, всіх наших воїнів, які знаходяться в полоні, всіх наших воїнів, знаходяться у госпіталях, лікарня, воїна Олександра, воїна Валентина, і щоб всіх біженців, які покинули свої домівки, Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, ти вислухав Моїсея, коли він до тебе підносив руки, і народ ізраїльський звіснив на Малакеа. Озброю Ісуса на вину на світ, повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас,
що молимо за тебе, зміцни силу твою наш, обожний український народ, благослови його справи, принос славу його, перемогою над ворогом, зміцни всемогутньо своєю справи цю нашу державу, спеши військо, пошли ангела твоєго наслідника, захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо, для спасіння примири ворожнечу, справедливий мир у твердій, піднеси, Господи, невидну правицю твою, яка завжди рабюту і всьому охороняє. Тим же, кому і судив покласти душу свою на війні за віру православну, кожний народ наш, державу, прости їм провини наші, день праведної твоєї плати, подай їм ціни дня, бо твоє царство, сила, слава, допомогу всі приймаю, на тебе надію покладаємо, тобі славу славу, отцю і сину Святому Духу, нині по всякчас, на віки віки. Амінь. Господу помолимо. Господи помилуй. І ще молимось за чад мої, прящу Лідію сім'єю, прящу Валерія сім'єю, Андрія, Василія сім'єю, попросите, віруйте, що отримаєте, і буде вам, і знову просіть, і буде вам дано, тому і ми, навіть якщо і недостойні, сподіваючись на милість Твою, просимо, подай милосердя вам Твоїм, і виконай їхні добрі бажання, бережи їхні дні у здоров'ї мирними, тихими та довготривалими, промовимо всі, вислухай, Господи, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за тих, що приносять дари і творять добро у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що чекають від тебе великої та благої милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тому що ти милостивим любиш людей, Боже наш, і тобі славу силаємо, Отцю і Сина Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимо. Господи, помилуй. Благослови Владико, Кадиво. А, помилуй нас, Боже, через твою милість. Молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за покаяння спочатку, кривдителі всіх наших воїнів, які загинули на війні. Воїна Віктора, воїна Андрія, воїна Руслана. І всіх воїнів, всіх людей, всіх дітей, які загинули на війні. І за всіх, які положили свою душу за волю незалежність України. Я буду за певну спочатку Гравітової, Плавнії, Владимира, Тетяни, Росії, Єзавіта Михаїла, Анатолія, Юрія, Валентина, Василія, Євгенія, Євгенія, Антоніна, Якова, Єжа, Андрія, Олексія, Владимира, Євгенія, Євгенія, Галина, Євгенія, Алла, Валентина, Віталія.
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чи Господь оселив їхні душі там, де праведні спочивають? Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Божої милості Небесного Царства і відпущення їхніх гріхів у Христа, Смертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господу помолимо. Господи, помилуй. Боже, духи всього тілесу, со смертю смерть подолав, дьявола знешкодив, дарував життя світу Твою. Сам Господи, в кої душі спочили, гробів Твої, які сьогодні споминалися, і в місті світлі, в місті кетучі, в місті спокою, де нема хвороби, скорботи, зітхання, всяких гріхів, чи дивини, чи словом, чи ділом, чи думкою, яких благих любив, чи людей, проси, бо нема людини, що жила, не зрішила, бо ти тільки єдиний, відзерхає правду твоє, правда, навіки слово твоє, Сина, бо ти є воскресіння життя, покоєм спочили, гравюр твій, Христе Боже наш, тобі славу відносим, без навчання ти на все, і з святим тим вже творчим тим духом нині по всех час, віки віки. Амінь. Помоліться оголошені Господу. Господи, помилуй. Вірні за оголошених помолимось, щоб Господь помилував їх. Господи, помилуй. Щоб наставив їх словом істини. Господи, помилуй. Щоб відкрив їм Євангелію правди. Господи, помилуй. Щоб приєднав їх до Святої Соборної Апостольської Церкви своєї. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, захисти і збережи їх, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Оголошені схилі голови на ваші перед Господом. Тобі, Господи. Щоб вони знали слави причесним вище ім'я Твоєго Отця і Сина Святого Духа, нині по всіх час на віки віки. Амінь. Всі оголошені вийдіть. Усі оголошені вийдіть, щоб ніхто з оголошених, а тільки вірні, знову і знову в мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси і помилуй, збережи нас, Боже, Твоє благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість. Бо тобі належить всяка слава, честь, покоління Отцю і Сина Святому Духу, нині по всіх час, на віки віки. Амінь. Знову і знову мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. Знову і знову мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість. Папи Твоєї держави, завжди прирежити славу, підносимо цю і сили Святому Духу, нині повзачас на віки віки. Амінь. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу, помолимо. Господи, помилуй. За мир у всьому світі, добрий стан святих Божих церкові, за єднання всіх, Господу, помолимо. Помилуй. За цей святий храм і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Щоб визволити з нами всякої скорби, гніву, небезпеки і недолі, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твою благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість. Бо під твоє державу завжди береження тобі слово підносимо цю Сина Святому Духові, нині по всякчас і на віки віки. Amen.
Єпископи, весь священський, діяконський, чинечий, чинечин, голюбив державу нашу Україну, владу, військо, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь у царстві своїм завжди, нині, повсякчас, на віки віки. Мову нашу молитву до Господа. Господи, помилуй. За пресні чесні дари Господу помолимо. Господи, помилуй. За цей святий храм і тих, що з вірою Богу війняли страхом Божим ходять до нього. Господу помолимо. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву, небезпеки і недолі. Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси і помилуй, збережи нас, Боже, твою благодатю. Господи, помилуй. Для всього доброго, святого, мирного і безгрішного Господа просимо. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, хранителя душі і тіл наших, Господа просимо. Подай, Господи. Прощення і відпущення гріхів і провини у наших, Господа просимо. Подай, Господи. Доброго і корисного для душі наших і миру для світу, Господа просимо. Подай, Господи. Останок життя нашого у мирі, які закінчити, Господа просимо. Подай, Господи. Християнського кінця життя нашого безболісного, негнебного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Подай, Господи. Пресвяту, пречисту, приблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і вічну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, Господи. Ще родами і дородного сина, з ними всім благословенця, святим моїм жаковачим духом, нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Мир усім. І духові твоєму. Полюбимо одне одного, щоб єдині в Духі сповідувати. Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдинослушну і нероздільну. Двері, двері в премудрість, будьмо уважні. Вірою єдиного Отця
праведна душі, спочини в мирі. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу Богородицю і вічно Діву Марію. Достойно є істина славити тебе, Богородицю, Христо блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувини, і незмінену самнічу від серафіни. Що без істиння Бога слава породила, сучу Богородицю тебе величаємо. Найперше певні, Господи, владико Отця нашого, блаженнішого митрополіта Епіфанія Київської всього України, предстоятеля Православної Церкви України і за владику нашого Преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського і дарує святих церквам твоїм, щоб вони були в мирі, честі, здорові, довгі дні і правдиво навчали слово Твоє істини. І всі, і все. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити пречесне велике ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. І нехай буде милості великого Спасителя нашого, Ісуса Христа, зі всіми вами. Помянувши всіх святих, знову і знову мирі, Господу помолимо. Господи, помилуй. За принесені і освячені чесні дарі, Господу помолимо. Господи, помилуй. Чи люблячий Бог людей наш прийняв усіх у святий і пренебесний і мислений жертовний світ, ароматом благоухання духовного, послав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимо. Господи, помилуй. Щоб визволитися на всякої скорби, гніву і недолі, Господу помолимо. Господи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього доброго, святого, мирного і безрічного Господа просимо. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, хранителя душі тіл наших, Господа просимо. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів і провини наших у Господа просимо. Подай, Господи. Доброго і корисного для наших душ і миру для світу у Господа просимо. Подай, Господи. Останок життя нашого в мирі і каяті закінчити у Господа просимо. Подай, Господи. Христе
християнського кінця життя нашого, безболісного, неганебного, гарного і доброї відповіді на страшному суді Христові просимо. Подай, Господи! Єдиної віри і причастя Святого Духа, виблагавши самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, Господи! І сподоби нас, Владико, сміливо не судно зміти призивати тебе Небесного Отця і промовляти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, яка в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Благословення Царства Сіле Слава Отця і Сина Святого Духа нині повсякчасно і віки. Спадаючи, я
Я просто
Великоде ім'я Господнє, Господі, явися. Віри, Господи, сповідую, що Ти висвятий Христос, Син Божий, що прийшов за світ спасти грішників, з яких я перший. Ще вірую, що це є причисте тіло, причисте кров Твоє. Отже, молюся, помилуй мене, прости мої провини, свідомі, слові, слові, діни, знані, незнані. Удостой мене на судне причаститися, причистих Твоїх тайн, настілення душі, життя вічне, амінь. Причасником тайної вечері, прийми мене, Сину Божий, бо Твоїм гравам не сповім таємницю, здам Тобі ціло явання, як і вода, но як у розбійник сповідую Твоє, помилуй, Господи, в царстві Твоїм, та не судний Господь для мене буде причастя, причистих Твоїх тайн, настілення душі, тіла, амінь. От, прихожу до безпеки, причистити тіло кров Господа, що запрещається, чадо Боже. Євгенія, найкушня, грехів, життя, кушня, амінь. Причистити тіло кров Господа, наше запрещається, чадо Боже, Світлана. Найкушня, грехів, життя, вічне, амінь. Ставши по Божому прийняв
Страшних розповідань достойно дякуємо Господу. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твою благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього звершимо самі себе одне в одного. І все життя наше, щоб з Тобою йдемо. Господи. Бог Ти освячення наше, і Тобі славу силаєм. Отцю, Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Вийдемо в мирі. Імені Господні. Господу, помолимось. Господи, помилуй. Господи, Ти благословляєш тих, хто Тебе благословляє, свячує тих, хто Тебе сподіває. Спаси людей Твоїх, благослови спадщину Твою, збережи повністю серці Твою, святи Ти, що люди красу вдома Твою. Достав їх божественну силу Твою, не залиш нашу, сподіваємося на Тебе. Дай міру світу Твою, церквам Твою, священникам. Береш Тобою в Україні, нашій владі, війську, всім людям Твоїм, бо всяке благе дарення, всяке звершення далі підходить. За Тебе, Отця, Святого, Тобі славу, подяку, поклоніння, приносимо Отцю, Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віки. Амінь. Буде ім'я Господнє благословити нині до віку. Буде ім'я Господнє благословити нині до віку. Буде ім'я Господнє благословити нині до віку. Благословення Господня на вас, обладачі, до Божої, до людей, завжди, нині, повсякчас, на віки віки. Амінь. Слава Тобі, Христе Божа, надія, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки віки. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Воскрес із мертвих, Христос істинний Бог наш, молитви, причисти Свою Матір, святих святих хвальних апостолів, Отці, віки мене, всіх святих помилуй, спаси, як і благі люблячі людей Твоїх. Амінь. Святу Українську Православну Церкву, блаженнішого митрополіта нашого Епіфанія і владико нашого пресвященнішого єпископа Віктора, настоятеля патріархського храму цього і всіх православних християн, бережи Господи на много літа. Святий Боже, святий прийди, святий смерти, помилуй нас. Святий Боже, святий прийди, святий до смерти, помилуй нас. Святий Боже, святий прийди, святий до смерти, помилуй нас. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віки. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, чисті гріхи наші, гріхи прости до законів наших. Святий, зляться, сильне очі наші, і Твоя ради. Господи, помилуй нас, Сину, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Отче наш, і Сину на небесах, хай наше місце ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як має бути, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і постійно повинні наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Господи, помилуй, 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 Господи, прийдіть покорніми нашому Богу, прийдіть покорніми, що припадемо до Пресвятого нашого Бога, прийдіть покорніми, що припадемо до Славного Пресвятого Бога нашого. Господи, прийдіть молитву мою, дайте на моліні мої сні, та їх пресвятай, мене правді твої не вхожу, страну твої, мене виправдайся при тобою ніколи, Бога, що ти зміняєш душу мою,
хто став землю життя моє, посадив мене в землю, як дав, на помене пару мені дух мій, стереможилося в мені серце моє, я згадую дні, я в ніколи не сіділа твої, і в твоїні твої, навчаюся до тебе, стаю руки мої, душа моя, земля безмовна, перед тобою скоро почуй мене, Господи, засай дух мій. Не відгадимся твого мене, Боже, подобився тим, що своє помогли. Дай мені зрання відчути мені твою, що на тебе уповаю. Кажи мені, Господи, будь якою біду, бо на тебе віднашу душу мою. Забери мене від ворогів моїх, Господи, до тебе вдивлюся, навчи мене творити волю твою, бо ти єси Бог мій. Душу мені наставить мене на землю правди, і мені Богу заради, Господи. Оживи мене правди твоєю, виведи спечалі душу мою і милістю твоєю, знищ вороги мої, і виведи гнобителі в душі моєї, бо я рад твій є. Почуй мене, Господи, в правді твоїй, і не в кінцю срамом твоїм, дух твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки віки. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. В мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. За мир, здоров'я, спасіння душ наших, Господу помолимо. Господи, помилуй. За цей святий храм, так що з вірою, благовінням, страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За отця нашого блаженнішого митрополіта Епіфанія Київського вся України і владику нашого пресвященнішого єпіскопа Віктора Мукачівського Карпатського, чесне пресвітерство Христі Діакоса за весь причет народ Господу, помолимось. Господи, помилуй. За Богобережну державу нашу Україну, за улюбив народ владу війську, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За це селище Вілок, за всякі міста країну, за нашу багатостраждальну Україну і за наше українське військо, за наших захисників, яких ми сьогодні споминаємо молитвенно, і за всіх воїнів, і за всіх тих, що покинули свої домівки, і за всіх людей України, і тих, що з вірою живуть, Господу помолимо. За добру погоду, за великий урожай плодів земних вільних часів, Господу, помолимо. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, хворіють, страждають, за полонених, за їхнє спасіння, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Щоб визвитися на всякі скорботи, гніви, небезпеки та недолі, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвято, пречисто, преблагословено, славну величу нашу Богородицю і вічну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо. Бо тобі належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віки. Амінь. До Богородиці щиро нині звернімося ми чорічні змирені і припадімо покаяння глибині душі, зливаючи владиці, це поможе. Миру серцюючись над нами, поспіші, бо їдемо без вічкові. Відпусти раби твоїх нищим, бо тебе за єдину надію нашу маємо. До Богородиці щирини, щиро нині звернімося ми грішні смирені, і припадімо в покаянні глибини душі, зіваючи владичице поможи ми. Змилосердившись над нами, поспіші погинемо без вічкові. Мене відпусти раби твоїх нищим, бо тебе єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віки. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просимо твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла молящись,
хто нас рятував висікові, тож охорони би нас до нині вільними, не відпустимо ли тебе, владичице, твої вороги спасаєш завжди від усякої біди. Поміли мене, Боже, з великої милості твоєї, з великої милосердя твого, прости, промені мої особливо, мій мене від безсердом'я мого, і від гріха мого, чисти мене. Бо беззаконня я знаю, і гріх мій усе час переді мною. Проти тебе єдиного я зрішив, і руками пред тобою вчинив. Боже, праведний ти в слові твоїм, і справедливу присуді твоїм. Ось був беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості твоєї явив і мені. Покропи мене і слабо очищуся, помий мене і стану білішим і снігу. Дай мені почути радість і веселість, і ранів мої кістки від мої упокорені, відверни лице твої гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного від тобі будь моєму. Не відкинь мене від лиця твого, і духа твого святого не відійми від мене. Поверни мені раді спасіння твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчати у беззаконних шляхів твоїх, і нечистиві навернуться до тебе. Визволи мене від мене кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би, як все палення ти не бажаєш. Жертва Богу і все духу покорений, серцем скорботним і смиренним ти не погодуєш. Ту щасливу, Господи, благовінням твоїм сіом, і хай будуйся стіни Русалинські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення все палення, тоді покладуть на жертовник літерці. Пресвятая Богородиця, спаси нас! Пресвятая Богородиця, спаси нас! І Святому Духові, і нині, і почасти на віки віківані. Спаси від відра вітрої Богородице, бо ми всі після Бога тебе зачитаємось, як до непорушений сіни заступниці. Лясня милосердно Степана Богородице, натяжкі рани Твого і сільця ради душі моєї. Моли Бога за нас, Богородице, якому і цеквально по Тобі прибігаєм, і сили душі страждання моєї. Пресвятая Богородице, спаси нас! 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу! І нині повсякчас, і на віки віків, амінь! Заступниця християн усердная, молитвенниця до Творця надійная, не погорнуй молитвами грішників, але пришвидше, як благая, на поміч нам, що з вірою взиваємо до тебе. Поспіши на молитву, скоро прийди на благання, бо ти заступаєшся завжди зати, що пошануй тебе, Богородице. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице!